Когда ты выиграешь первую игру уверенно, игроки чуть получают какое-то расслабление там внутреннее. Думаю, что сейчас все случится само собой, что будет как вчера. Но команда соперников, как правило, этим старается воспользоваться. И сегодня была такая ситуация, что команда ровно играла просто очень хорошую игру. У нас сегодня была игра не самого лучшего качества. Мы промазали много штрафных бросков, мы много не забили из-под кольца, сделали большое количество потерь. То есть сегодня, по большому счету, был не наш день, но я рад, именно эта победа для меня цена тем, что мы, несмотря на то, что у нас не шло, мы нашли в себе силы переломать и, когда нужно, выиграть эту игру. Это самое главное. То есть эта игра, я скажу так, в копилку команды, она идет в троекратном размере. Что толку выигрывать по 30 очков, когда намного более важно вот такие игры, когда идет в очко, когда у тебя что-то не получается, но ты находишь в себе силы выиграть эту игру. Ну, ви повинні розуміти, що спорт і саме баскетбол, неможливого нічого нема. І всі самі відомі команди і доводять те, що непереможних команд не існує. І можна грати з любим суперником. Якщо дивитись по статистиці, то, в принципі, ми показали однакову гру, приблизно однакову кількість атак, перехоплень, підбирань по двом іграм. Єдиний відсоток влучань. Сьогодні відсоток влучань наш був набагато кращий, ніж вчора, тому ми змогли нав'язати боротьбу Київбаскету. І навпаки, Київбаскет сьогодні схибив дуже багато штрафних і схибив багато трьохочкових, і це дало нам можливість. Але, на жаль, в кінці не забиті три поспіль останні атаки привели до того, що ми програли. Сьогоднішня гра показала, що ми всю другу половину грали ротацією 6 чоловік. І всіх, кого ми спробували в першій половині, вони просто не готові грати з такою іменитою, сильною командою, як Київбаскет. Вони не можуть з ними захищатися, адже, на мою думку, що Київбаскет – це команда з кращим захистом в українському чемпіонаті. І зрозумівши це, нам прийшлося ризикувати на другу половину і грати в шістьох. А в шістьох грати – це треба розподілити тайм-аути на відпочинок. Ти його не економиш, не бережеш, ти не використовуєш його за доцільністю гри, а просто робиш відпочинок своїм гравцям, щоб хоч трішки збавити пульс, щоб кислород не зашкалював і могли трішки хоч думати. І от із цих всіх трьох тайм-аутів, тому і ми їх використали. Один був за потреби, коли Київбаскет зробив ривок 5-0, і два просто для відпочинку. Тому і в кінцівці у нас не було, і не було шансів сфалити, викинути в зоні нападу і спробувати перевести гру в овертайм.